Darina Krasnovetska i mene veli zajedno Darinačka krimovodetske kuće. Budim se še zamirit. Я дуже готувалася, я старалась, і дуже приємно, що всі ці старання були немарні. Перше, як я завжди говорю, що потрібно справді працювати і любити те, чим ти займаєшся. Також потрібно вірити у свої сили і в те, що в тебе справді все вийде. Hi, I'm Darina Krasnovetska. I'm 11 years old and I'm from Ukraine. See you in Minsk!